Смертельна аварія на трасі Київ-Чоп. Зіткнулись автобус і вантажівка. Як наслідок, 9 загиблих, 11 поранених і 3 з них у реанімації. Як почуваються потерпілі та хто винен у ДТП, дізнавалися наші кореспонденти. Розкидане взуття, уламки понівечених авто і поламане дерево – це все, що нині нагадує про моторошну ДТП, яка сталася о 10:30 вечора в неділю неподалік села Пилиповичі на Житомирщині. Водій автобусу зупинився для усунення технічної несправності, а саме заміни пробитого колеса. У цей момент водій вантажівки не впорався з керуванням і вчинив зіткнення з автобусом, який знаходився на узбіччі. Унаслідок зіткнення 9 людей загинули. На місці події одночасно з евакуацією громадян із понівеченого автобуса рятувальники також дістали тіла 4 загиблих людей. Аби дістати тіла ще 5 загиблих людей, які опинилися під автобусом, рятувальники додатково залучили автокран. У реанімації поволі отямлюється Олексій Сарнавський, один з пасажирів рейсу «Яремчик-Київ». У чоловіка зламані ребра. Там міняли колесо, зайшов автобус. Лінка біля сиділа, наше останнє місце було, туди де удар, це бензовоз. Більше нічого не пам'ятаю. Загалом до Новоград-Волинської лікарні з різними травмами ушпитали 11 людей. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Це черепно-мозова травма, закрита травма грудної клітини, множинні переломи ребер, забій легень, перелом кінцівок. Оперативне втручання не потребують. В автобусі з відпочинку поверталися працівники трамвайно-тролейбусного управління з Житомира. Там було 49 працівників нашого трамвайно-тролейбусного управління, які вже вертались з турпоїздки з Карпат. Будь-яка матеріальна допомога, ліки чи що потрібно, то ми зусиллями нашого підприємства та також керівництво нашого міста прикладаємо максимум зусиль. Водії потрощеного автобуса кажуть, дивом уціліли. Ну, він заснув, їхав і все. Він заснув. Так казав. Ну, я казав, а як він, якщо автобус стояв на обочині, а оказався 5 метрів в кюветі, то яка в нього скорість? То... А фури нема, там взагалі там машини не уставили. Чи насправді керманич бензовоза заснув, нині встановлюють слідчі. Після аварії чоловік вижив, проте зазнав травм. Його вже взяли під варту. За смерть 9 людей може опинитися за ґратами на 10 років. У Житомирі за загиблими оголосили триденну жалобу. Галина Якушко, Сніжана Сидрук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», Житомирська область.